16 травня, слава Україні! Героям слава! І так, друзі, ми працюємо. Це вже другий ролик сьогодні, так як дивився тільки що шестирамковий вулик. Хто не бачив, можете подивитися. Цей ролик вийде 17-го. Ну, як вже є, так вже буде. Сьогодні 16-го, і ми дивимося вместе з вами цей вулик. Ми його пересадили, хвіст пересадили в цей новий лісонівський вулик, потім розширяли, потім ще раз розширяли, потім дивилися, не принесли ли ми їм шкоду. Все було вроді би добре. І зараз вместе з вами знову його подивимося. Так як, ну, на мій погляд, кажеться, що він буде потребувати трошки розширення. І зараз подивимося. Кормушечку приліпили. Так, добре, ці кормушки. Ну, як мінімум, їх і не треба красити, і легше мити. Нежели такі. Так, що ми тут маємо? Ну, тут вже трошки видно, і бджола вилізає за притворно. Так, бджола. Приріст бджоли йде, і це добре. Так, що ми тут маємо? Ну, обсідку маємо на крайній рамці. А, тут все засіяно, ця вся рамка засіяна. Приблизувати? Та приблизь, бо було видко. Там знизу вже личинка, а тут зверху, зверху яйця. Ой, щось не видно. Ну, видко, не видко. Як вже буде. Так, треба їх, друзі, розширяти, бо вони нам ще й натягнуть тут. А, от маточка. Вони нам натягнуть ще тут маточники. Що ми маємо, друзі? От бачите, да? Дно повністю відкрите. Я мав сумніви, чи може його залежати повністю відкрити, чи його потрібно буде все ж таки закривати. Ну, поки бачимо то, що все добре. Ця вощина була підставлена другий раз. Це була перший раз туди, коли я мав сумнів, чи ми не причинимо шкоду. Зараз цього, да, тут зараз все виходить. От бачимо, що тут почало виходити. Тут потрохи крас лупляться. Не причинили ми шкоду, коли їх пересадили, немає якихось таких. Ну, к чому веду? Якби ми все ж таки пристудили якийсь розпліт, то зараз би якісь ячейки, ну, могли не виходити, могли мати проблеми. Ну, все виходить, все добре. Так, давайте подивимося далі. Це відразу можу розширити на дві рамки. Нема тут що гратися. Зараз тут вже кожен день починає лупитися бджола. І смисла гратися не бачу, тут й ходити по 100 раз та розширяти. Так, да, друзі, ставлю я сюди дві вощини. Скільки тут вообще зараз у нас рамок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім буде, вісім. А наступного разу опять на два і вже буде повний вулик. Мабуть, зробимо так. Так, Машенька? Так, цю кладемо сюди, цю сюди, цю сюди, і цю на місце. Все, друзі, для мене було, я відповім відверто, що для мене було, ну, загадка, як в таких вулях все ж таки з дном потрібно спілкуватися, чи все ж таки його потрібно закривати, чи відкривати. Ну, поки бачимо, що навіть якщо є і холодні дні, ну, це, скажімо так, весною, не дні, а ночі. Хоча в такий період ще й бувають і холодні дні. Зараз цього року у нас, звісно, що погода дуже гарна. Ну, холодні тільки ночі. Ну, які холодні? Зранку плюс 5, плюс 7 вже нормально. Ну, і бачимо, що і так все вони справляють. Так що для мене це була загадка, зараз вона для мене вже розкрита. Так як бджоли з цим всім справляються. І, ну, а тут ще обстається вопрос,
як це буде себе демонструвати зимою. Ну, самою зимою повністю відкрите дно буде теж тільки в плюс. А от як тільки в марті місяці вони будуть хотіти починати червити, то там вже треба опять, ну, слідкувати за цим. Поки залишаємо так. Ну, якщо є бажання, давайте вон подивимося ще з вами наступний. Так, давай подивимося. Цей чи той? Цей. Наступний вже його розширимо. Картина однотипна, так як хвости були всі однакові, і розширяли ми їх всі однаково. Так. Ця кормова, ну тут матка не пішла сіяти, так як тут нема куди сіяти, це повністю ціла рамка кормова. Так. Так, що вам треба? Так, дивимося. Ну тут теж гарний розпліт. Все тут добре. Так, все тут добре. Так, дивимося на цю рамку. Тут виходить. Так, тут, ну, вже, тут вже навіть більше повиходило, чим на тій рамці. Так, друзі, тут теж саме робимо. Я сподіваюся, що вони... Ну, я просто хочу передивитися вже на місячки. О, друзі. Трошки мене укусила. Потрібно піти. Добре, що трошки. Трішечки. Я не пам'ятаю, чи я озвучував в якомусь із роликів. В нас пару днів назад літав той самоліт і робив якісь... Розпилювання, щось таке. Ну, як нам сказали, так все вони проводили у учбові якісь вильоти. Вони мали мету літати і, наприклад, тушити пожежу, чи що, ну, наприклад, мали ціль, на яку повинні були відкрити шлюз і щось висипати. Це все відбувалося, отут літав він, і він на ту гору, він на вершину тої гори щось відкривав і щось сипалось. Коли це проходило, ну, бджоли були дуже активні. Дуже активні, злі, да. Проявляли злобу. Ну, взагалі, так було дискомфортно, да. Працювати. Зараз же потрошки стабілізується. От самоліт перестав літати, я не знаю, ну, може, скільки? Днів 5, мабуть, да. Перестав. Перестав вже літати. І потрохи вже опять все налажується. Ну, а що посипали, друзі, да. Зовсім не знаємо, що посипали. Посипали на ліс. Що це? Ну, я не знав, друзі. Та ніхто не знає. Да. Якщо хтось знає, то пишіть в коментарях. Ну, факт того, що якоби потрави ніякої не було. Де, ну, взагалі не було замітно, да. Щоб щось десь бджоли якісь чи ползали. Такого нічого не було. Потрави не було, от проявилась просто злоба. Проявилась злоба, і вона трималась декілька днів. Мені недавно дзвонив один колега, він знаходиться в зоні бойових дій. В них там гримить, лупає, прилітають снаряди, ракети, бомби. Ну і звісно, що це на бджіл теж, ну, не будуть бджоли в той період доволі спокійно. І теж каже, що проявляється, ну, злоба, так як це роздражительний фактор, який приводить до таких. Давай вже третій теж. До таких. Давай. Так, ну давайте і подивимося третій. Так що з кожним днем все краще і краще бджоли себе ведуть після польотів. Так, тут щось рамок уже більше. Це ми розширяли. Мам, приладжу собі другий вулей. То дно почисти собі, другий вулей приладжу. Переноси, а я зараз тут перенесу. Тут же, друзі, то. Це, ну, це тут на більше розширення, це, мабуть, було більший хвіст. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тут вже вісім.
Ну, та туди його розширимо вже до 10. Заодно і подивимося, чи залишається місто після підстановки 10-ї рамки. Скільки його залишається. Так. Залишив там. Так, це кормова. А, то тут багато все місця залишить після підстановки 2 рамок. Так, друзі, це розпліт. Тут дивлюсь, щоб не було маточника, так як матки, як ніяк, це тогорічне. І в них в будь-якому випадку сезон роїння теж повинен проявлятися. За счет того, що вони були ослаблені, ми його притушили. Ну, а так як зараз треба передивитися, чи не запоздали з розширенням, треба вже передивитися на моточники. Ну, поки що все добре. Так, да. Маточка тут. Да, маточка ходить. На ці корпуса треба, ой, на ці сімі теж треба буде ставити другий корпус. Так як цей весь розпліт коли вийде, а ми знаємо, що одна рамка розплоду, це, грубо говоря, 2 обсідки. І це коли все вийде за 2 неділі, тут вже буде, ну, дуже багато бджоли. І для того, щоб все ж таки вони працювали, а не філоніли, потрібно буде ставити другий корпус, ну, як в нас і заплановано. Це пирга буде? Ну, та цього року вже пірги не буде, бо основна пірга в нас вже була, а зараз тільки вже подержуває, ще пильця буде і все. Так, ставлю одну сюди, друзі. Так, одну сюди. Так, да, міста тут ще залишається багато, і тут потрібно для ставити. Для підгорної, мабуть, якраз. То навіть ще й вона влізе назад. Да. А якщо вона сюди, я її поставлю, я не закрив у кормушку, мабуть. Я, мабуть, не закрив у кормушку. Так, нажми, Машенька, на паузу. І так, друзі, поставили ми 10-ту рамку, і залишилось у нас ось стільки міста. Я предположив, що якщо буду підставляти ту притворну, то вона мені не буде закриватися. Хоча не знаю, може було і попробувати. Ну вже прийняли рішення поставити нашу холодну заставну, ну і з обичної от планки і ДВП. І вона якраз дозволяє мені добре закрити. Все, друзі. Ні. Щось не так. Ага. От так. Дуже добре, коли все ж таки волі є, залишається декілька міста для того, ну, для удобства роботи. Так як, да, наприклад, от наші ці волі, вони восьмірамкові. Якщо його рахувати як восьмірамковий, то звісно, що там теж є місто на притворні. Ну, ми його почали використовувати як 9-рамкове, так як вони влізали з 35-м Гофманом. Це нам сподобалося його використовувати як 9-рамковий. Ну, проблема в тому, що при 35-му Гофмані, якщо Гофман упертий в стінку, там залишається дуже мало місця. Ну, я маю в виду як крайню рамку, так і всю крайню. І деколи так є, що там бджоли, ну, практично не працюють. А якщо і працюють, ну, то не так. І виходить так, що 2 рамки зліва і справа у нас виходить недороблені. І в ітогі у нас все ж таки не 9 рамок в улі, а все ж таки 8. Якщо б все ж таки стояло 8 і притворно, може так би було їй більш комфортно працювати. Так що може колись і перейдемо знову так. Ну, поки не знаю. Все, друзі, все продемонстрували, на цьому будемо завершити. Слава Україні! Героям слава!